Із початку тижня львівські дороги поступово почали заполоняти білоруські МАЗи. Великогабаритні автобуси вже виїхали на 4 маршрути – 3А, 16, 46 та 47А. Місто придбало 100 одиниць білоруського транспорту та 50 електронів на умовах фінансового лізингу. Та чи 12-метрові МАЗи краще за вітчизняні автобуси? Нові, яскраві та великі. Перші МАЗи виїхали за 46-м маршрутом та 3А. Нині на велетнях можна доїхати ще й з вокзалу та центру на Сихів 16-м та 47-м А. Та от очі львів'ян від нових низькопідлогових жовтеньких не засяяли від захвату. Серед пасажирів автобуса 3А знаходимо Дениса. Хлопець суттєвих змін не помічає. Та й простору у салоні менше, порівняно з вітчизняним електроном. Як на мене, стало більш скучно стоячим пасажирам, тому що тут більшість зручніші поручні, плюс є резинові. А так то на перший погляд мало що змінилося. Іншої думки дотримуються у мерії. Автобусні новинки їх приваблюють ціною, якою білоруський виробник підкупив чиновників. МАЗ свої автобуси продав у 18-відсотковий лізинг. Ми були дуже здивовані, коли МАЗ запропонував 122 тисячі євро, що навіть дешевше, ніж пропонують українські виробники. Ми перевірили його комплектацію, це мерседесівський двигун, німецька коробка передач. Порівнюючи з вартістю електронів, МАЗи виходять дешевшими. Адже сотня білоруських велетнів коштує 395 мільйонів гривень. Тоді як за 50 вітчизняних слід віддати 242 мільйони гривень. Хоча ще 3 роки тому міськраду не бентежила ціна, яка була вищою за теперішню. І альтернативні варіанти мерія не знайшла або не шукала. Та чи не є причиною дешевизни зарубіжного транспорту неякісна начинка? Львів'яни зафіксували ймовірну поломку новенького МАЗу. На фотографіях, які поширили очевидці в інтернеті, видно, що водій автобуса досліджує моторний відсік. До того ж, транспорт не виїхав жодного разу на маршрут, оскільки сидіння ще накриті поліетиленом. У АТП-1, якому й належать жовтенькі, відхрещуються та заспокоюють, мовляв, у автобусі просто закінчилося пальне. Закінчилося паливо, ми заправили, долили паливо і машина в парку. Більше коментувати нічого не можу. А де водій дивився? Ну, що йому сказати? Водій цікавий, машина нова. Звичайно, що він дивиться. Чи іноземні МАЗи є кращими за вітчизняний транспорт, як про них розповідають посадовці, шукаємо відповідь у тих, хто має щоденний та безпосередній стосунок до автобусів – водіїв. Тут це саме все. Це саме, що в електроні. Тому що електрон зручніше, мені здається. І всередині в автобусі. І кондиціонерами, що електрони, що МАЗи не оснащені, адже за них довелося б заплатити дещо більше. Економити на комфорті львів'ян, як бачимо, чиновники звикли. До слова, уся білоруська сотня повинна закурсувати міськими маршрутами до кінця цього року. Наталя Галецька, Тетяна Лебідь, Данило Кочмар, Сергій Хорсун. Правда тут.